Він родом із Вінниці, став відомим не лише в Україні, а й за її межами. Але попри популярність, не залишив рідне місто, створив саме тут будинок та сім'ю. Віктор Бронюк, фронтмен гурту «Тік», нині гість фан-кафе. Віктор Бронюк – український музикант, лідер гурту «Тік». Здобув дві освіти – Барське педагогічне училище та історичний факультет Вінницького державного педагогічного університету. У 2005 році Віктор Бронюк створює гурт, який невдовзі стає відомим під назвою «Тік» – «Тварезість і культура». Дует із гуртом «Лявість Трубецької» та композиція «Олені» піднялась на найвищі сходинки українських радіостанцій і принесла справжню популярність. У 2008-му Віктор Бронюк стає головою управління благодійного фонду «Подільська громада», який визнано найкращим благодійним фондом України. Ставши гравцем «Що, де, коли», Бронюка визнали найкращим гравцем інтелектуальної гри. В рамках туру «Найкращі українські хіти» гурт «Тік» та Ірина Білик дали 24 концерти за 30 днів, за що потрапили до книги рекордів України. Раніше домовитись про таке інтерв'ю неможливо було без твого продюсера. Сьогодні вільніше себе почуваєш? І чи є в тебе піар-менеджер? Взагалі, якби є в нас і піар-директор, у нас є виконавчий директор, є продюсер. На сьогодні команда колективу більше 15 чоловік. Тобто в кожного є свій напрямок роботи, тому що дійсно роботи дуже багато. І аби на кожній ланці не було збоїв, мусить бути відповідальна людина. І знаєш, коли там, наприклад, говорять дехто, ой, там понабирали цих піар-директорів, там все остальне, там, це частина роботи. Це, знаєш, це все одно, там, наприклад, коли ти починаєш, наприклад, займатися сільським господарством, ти зразу управляєшся сам, тебе є лопата і сапа, ти там посадив собі два кущі малини, посадив відро картоплі, ти ніби справляєшся сам. А потім ти починаєш розвиватися, тебе все виходить далі, і ти розумієш, що тобі треба купувати трактор. Якщо ти купуєш трактор, тобі треба тракторист. Далі там то все інше. Так само і тут. Тобто, але є такі моменти, що ти собі не можеш дозволити там зробити, і тобі треба порадитися. Або навпаки, тобі щось, якісь обмеження. От. Ну, і, ти знаєш, взагалі, якби тут питання в чому стоїть? Хто головніший? Ну, з одного боку, кажуть, якщо ми почнемо мірятися, хто головніший, знаєш, там, то це на тому вся робота наша закінчиться. Тут, я люблю взагалі працювати в команді. Тобто я люблю, аби в команді завжди панував здоровий дух. І за 8 років діяльності нашого колективу у нас дуже багато змінилося учасників. Тобто, починаючи там, від музикантів, закінчуючи менеджментом, тобто складом організаційним. Люди змінюються. Чому? Тому що, по-перше, не всі можуть працювати в даному графіку. По-друге, якщо ми говоримо про те, що, знаєш, в кожного є якийсь свій потолок. Тобто, хтось мріяв там про одне, там, наприклад, щоб я показали по телебаченню, все, він все побачив, далі він вперше, він не розвивається. Хтось захотів бути кращим барабанщиком Вінницької області, все, от, все, він себе таки відчув, а далі в нього розвитку немає. І так далі на кожній ланці. Я люблю, щоб завжди був розвиток, щоб розвивалося. Тобто, якщо ми зупинилися на місці, це означає, що ми йдемо назад. От я пам'ятаю тебе з студентських часів, коли ти ще грав на гітарі, тоді ти вже знав, до чого ти прагнеш і чого ти хочеш досягнути, яка мета в тебе? Ти знаєш, звичайно, якби знав, тобто було бажання, але повір мені, що добре, коли ти відчуваєш таку загальну гармонію, тобто коли в тебе є улюблена робота, в тебе є кохана дружина, в тебе є прекрасні дітки. Тобто, воно все має бути органічно. Тобто, не можна, скажімо, там, це неправильно, коли жертвувати чимось, віддаючи чогось. Знаєш? Тобто, це, хто так розмірковує, рано чи пізно він все одно змінює свої ідеали і проходить проміжок часу, і він кардинально на все починає дивитися по-іншому. Тобто, добре, коли добре кругом. Тобто, коли в тебе все гаразд на роботі, в тебе все гаразд в сім'ї. Тобто, коли в тебе все гаразд в сім'ї, в тебе буде все гаразд на роботі. У цьому зміст. Але щоб тоді мені хтось сказав, що там побач, там тебе буде багато там концертів, там у тебе буде прекрасний колектив, там у тебе буде там багато гастролей, там порядка 20 концертів в місяць, да? Ви будете збирати там великі зали, ви будете там гастролювати за кордоном. Ну, я так, напевно, що може посміхнувся б і сказав би, ну гарна така історія, да, прекрасна, але ну, насправді дуже багато людей було, які саме в початку, тоді до сьогоднішнього дня,
Я там розказував пацанам, до вас нічого не вийде, знаєш, це куди, ну, то куди ви замахнулися? Ви знаєте, скільки це треба грошей? Я задавав питання, а звідки ти знаєш? Тобто, знаєш, людина, яка до того ніколи не мала ніякого відношення, але от в неї є такий, вона собі придумала, там, чи, що вона всьому розбирається. І неважливо, що ти будеш робити, та людина завжди прийде, от він вічний совєтчик. Тобто ми недаремно прожили 70 років в країні совєтів, от він професійний совєтчик в будь-якій галузі. Ну, от важливо, щоб хтось був, хто підтримує, хто розуміє те, чого ти хочеш, і чи була в тебе така людина от на початковому етапі? Ти знаєш, ми починали взагалі практично з нуля. Тобто ми починали без всяких фінансових вкладень. Починали якби ми ту спільну роботу з Олегом Зборощуком. Безумовно, що той момент дуже важко про щось було говорити, да? Там, коли ми один одному там щось розказували, там думали, щось спільно вирішували, як воно буде. Десь глибоко в душі все одно кожного було сумніви. І так само, коли ми там їхали в Київ, там з кимось говорили, знаєш, показували комусь перші записи, воно там, не хочу зараз назвати прізвищних людей, да? Але знову ж таки, ми по давній традиції пішли порадились, нам сказали, хлопці, це все фігня, забудьте, що ви робили. Їдьте в Вінницю. Ну, перше, що зробіть, міняйте соліста. Друге, що репертуар повністю поміняйте. Ну, а в третє, тобто, чого б взагалі сунутися? Це Київ вже таки понаїжджало, ще ви приїдете, то так вже нема де подітися. От, щось ми з того взяли, в Київ ми не поїхали. От, але загалом добре, коли є, наприклад, коли. От ми до сих пір багато каже, от як ви працюєте там. Олег, він такий там більш безбашений, там якийсь такий там раз, все, бігом. А ти такий все-таки більш зважений. Я кажу, ну ми так нас якось одне доповнюємо. От ми до сьогоднішнього дня, якби будь-яке рішення, яке там приймається стосовно розкопу колективу, ми обов'язково все вирішуємо спільно. Тому що, ну, по-перше, це вже на сьогодні якби наш спільний бізнес. По-друге, той шлях, який ми пройшли, скажімо, від того самого початку і до сьогоднішнього дня, якби для багатьох він же став, знаєш, таким своєрідним, можливо, прикладом. Я не побоюся навіть того слова, да? Тобто, тому що дуже багато пишуть колективів з різних регіонів України, там, коли ми гастролюємо, підходять хлопці, там, кажуть, от ми молоді музиканти, ми знаємо вашу історію, що ви починали з провінційного міста, до сьогоднішнього дня там залишаєтесь жити, і ніби у вас це виходить. В чому секрет, як воно все відбувається? Ну, я завжди казав і кажу, що перше, це все ж таки треба повірити в свою мрію. Мрія може стати реальністю, і причому досить швидко. Головне щось робити для цього. Ти вже сказав, що маєш ідею от продовжувати і залишатися в Вінниці, але будувати кар'єру у Києві і взагалі за межами. Чи, хоча б багато скептиків кажуть, що це нереально на два міста отак розмежовуватися. Сьогодні віриш в те, що залишаючись у Вінниці, можна будувати кар'єру за її межами? Ти знаєш, тут є така одна цікава історія з приводу того, там, віриш чи не віриш. От, я часто навожу такі афоризми, приказки. От Джміль, взагалі, відповідно до законів аеродинаміки, він не може літати. Тому що в нього об'єм тіла перевищує площу крил. Тобто, ну, це все невірно. Да, він літає, а знаєш чого? А він не знає законів аеродинаміки. Він собі літає, та літає. Тобто, тут так само і тут. Віримо, не віримо. Вже є 8 років творчої діяльності, які показали, що механізм працює. Зараз TIC починає от гастрольний тур маленькими містами України. Мало хто відважиться зірок по малих містах їздити. Це, взагалі кажуть, неприбутково. Хто відважився, чия це була ідея? Я тобі скажу, що і по великих містах мало хто відважується. Да? Тому що це дуже велика робота, в першу чергу, менеджменту. Тобто, це все треба організувати. В нас на сьогодні взагалі якби законодавство в цьому плані дозволяє займатися гастрольною діяльністю будь-кому. Тобто ти собі там, наприклад, десь знала, що от чим мені таким зайнятися, ой, я класно, може я займусь шоу-бізнесом. Ти йдеш, реєструєшся податковий приватний підприємець, вписуєш собі там діяльність, організація масових заходів, все, вид діяльності, дзвониш там комусь з артистів, домовляєшся про гонорар, домовляєшся про зал, купуєш собі калькулятор, починаєш там, ой, а якщо я там додавлю там ще 5 гривень на квитку, от, це ж можу купити вже собі, ну машину якусь гарну. Я до чого веду? Тобто, що дуже багато артистів, видаючи свої концерти так от людям, які от вони не мають досвіду, не знають ринку,
От вони наражаються на те, що дуже багато є відмін по містах, тобто цілі тури скасовуються, тому що це великий об'єм роботи. По-перше, змінилася сфера подачі інформації, конфігурація взагалі сприйняття інформації змінилася. Якщо раніше можна було дати невеличке оголошення в газету, да? І все, це питання було вирішено, у тебе повний зал, все. А якщо ти ще по радіо дав невеличкий такий анонс, то ти взагалі, то маєш там гіпераншлаг. Тобто сьогодні якби треба працювати много часом, тобто треба більше звертати увагу на соціальні мережі, на інтернет, на все інше. От і тому багато хто із артистів, я вже навіть не кажу там про економічну складову цього процесу, тому багато хто з артистів, знаєш, їм простіше від того всього відмовитися, тому що це відповідальність, плюс там кожен думає, ой, а там зароблю, я не зароблю, а це, знаєте, це от... Взагалі калькуляція і творчість, вони можуть йти поряд? Ну, той вид діяльності, яким займається, називається шоу-бізнес. Тобто в ньому є два тотожних поняття – шоу і бізнес. Тобто шоу – це шоу, а в бізнесі працюють самі бізнес-правила і бізнес-закони, що і будь-де. Продажа приносить гроші, все інше коштує грошей. Тобто ти маєш товар, ти його мусиш зробити відповідності до умов ринку, ти маєш його зрекламувати і просто продати. Тобто, може, воно якби дуже банально, да? Але це економічна формула, яку я придумав. Ти вже сказав про соцмережі. Ти є активним користувачем соціальних мереж. І взагалі, це для тебе вже як піар, чи ти можеш собі дозволити поспілкуватися з друзями в тій ж соціальній мережі? Ти знаєш, тут питання, напевно, що там піар, не піар. Сьогодні це частина вже нашого життя. Життя, так. Тобто, да. Від того вже ми живемо в такому шаленому інформаційному вирі, да, тобто. Ми колись експериментували, так домовлялися там, хтось, який може протриматися без мобільного зв'язку. Ну, я скажу по собі, що мені там 2 години і без телефону, в мене вже починалися вже такі свої рідні ломки. Да? Тобто, що раптом мені хтось має подзвонити. Там, чому буває таке, що всі знають, де ти, що ти там, ніхто тобі дзвонити не збирається, але тим не менше все одно, тобто, як в такого з. Знаєш, в курця, який там все життя пропалив, тобто, а потім раптом кинув, приходить час, і ти все одно лізеш в кишені шукати, де ти цигарки, так само і тут. Є якась така, може, відповідна залежність. З другої сторони, я завжди казав, я кажу, що ми живемо дуже прекрасний час. Тобто час, коли абсолютно немає кордонів в спілкуванні, коли абсолютно немає меж, де б ти не був, тобто ти з будь-якої частини світу можеш спілкуватися майже в реальному часі з тими, хто тобі там близький, хто хоче з тобою тої розмови. А стосовно тих, хто має бажання спілкуватися в соціальній мережі, будь ласка, але знаєш, там взяв собі за правило на одне запитання не відповідати, там по типу, а чим ви докажете, що це ви, а це точно ви? Насправді багато є таких дубляжів, коли людина не сидить, що багато фейків, там, причому хтось там займається серйозно, там відписує, повністю веде сторінки.